Вперше за багато років ми цей сезон відкриваємо в вересні. Сьогодні з приємністю ми вже можемо сказати, що наші тренування з плавання сухих переходять на воду. Цього року в відання і в управління Долинської об'єднаної громади перейшли освітні заклади, в тому числі і наш головний спортивний заклад – спорткомплекс. Мені дуже приємно, що, мабуть, уперше за багато років ми спромоглися на те, що плавальний сезон, сезон купання в одному великому і малому басейні почнеться як швидше, як завжди. Тому це добра новина для всіх. Готуємося, записуємося в групи здоров'я. Чудово, що наші діти мають можливість займатися плаванням. Не кожне місто може похвалитися такою спорудою і такими басейнами. В нашій школі є два басейни. Це один великий басейн, який має стандартний європейський розмір на 6 доріжок, 25-метровий. І маленький басейн 6 на 12, дві доріжки, де маленькі діти мають можливість вчитися навику плавати. І буквально через місяць, коли дитина приходить, взагалі не вміє плавати, через місяць вона вже переходить з маленького басейну в великий. Спорт буде в житті допомагати досягати любої мети.